Бюджет Прикарпаття 2013-го проходить публічне обговорення. Чого очікувати від головного фінансового документу області, з цим ознайомилися депутати, керівники районних адміністрацій та громада. Згідно з намірами Кабміну, видатки на потреби області складуть понад 3 мільярди гривень. Майже 40% коштів обласна влада спрямує на охорону здоров'я, ще третину – на освіту. У порівнянні із минулим роком, у 2013-му збільшаться дотації та субвенції для Прикарпаття. Бюджет розвитку обласного бюджету, бо ми говоримо зараз про затвердження саме проекту обласного бюджету, складатиме 11 мільйонів гривень, і він збережений на розмірі 2012 року. Проте збільшується субвенція на розвиток і реконструкцію доріг комунальної власності, і вона збільшується в розмірі 10%, складатиме по обласному бюджету 28 мільйонів гривень. В бюджетній комісії облради запевняють, бюджет буде соціальним, адже 96% обласного кошторису буде спрямовано на соціальні статті – енергоносії, заробітну плату, харчування та медицину. Відтак, обласний бюджет 2013 майже не має відмінностей від цьогорічного. Суттєво різниці я не бачу, адже, знаєте, я би охарактеризував наступним чином. Той був, називали бюджетом проїдання, а це я би назвав бюджетом виживання. От. Але з іншого боку, також треба сказати, що хорошого бюджету не буває. Знаєте, якби запропонували його в два рази більше, все рівно ми б не йшли місце для тих коштів. До кінця тижня бюджетна комісія має остаточно зверстати новий обласний бюджет. Затвердити його Івано-Франківська облрада має намір 28 грудня. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.